нашу хату. Ми вельми вас раді зустрічати. Ой, дякую, дякую. І ми так само раді вас бачити. Веселі такі дівчатки. Стане вже. А де ж твоя нивка, вже ноги стомилі? Вода, жоночки ж моя нивка. Ох, і гітари ж ти зайняла, попожнем ми. Зажала б сама, а так позвала всю вулицю. Да хай буде всім весело, хай усі чують, що в мані тепер зажинки. Ой, хай чують, ну, правда, зерно хвайне, з хазяїном добре наростили. Бо ж треба зажинати жіночки. Треба. Як кажуть, на Яна зажала, на Петра напекла, а на Бориса вже їж хоч розпорися. Петрець осінній святець, а налью повну піч хліба налью. О, налью, кажуть, Ілля і наробить гнилья, як не прибрати. Не переживайте, до Іллі то зерно то буде в колоси, а після Іллі, та ж на землі, треба зажинати. Треба. Пошлі Боже силку, да на нашу нивку, щоб Господь Бог помог добре жито жати, да його в здоров'ї споживати. Ой, Боженька, благослови. Але ж треба молитву почитати. Отче наш, и же еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси на земли. Хлеб нас насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава во веки веков. Аминь. Ну, давайте, жіночки, зажинати будемо. Господи, приступи, поможи, благослови зажати, жати і споживати кожну годиночку. Ой, жіночки, дай, Боженька, щоб Бог силу нам вернув. За білим березничком
дитину. Тихо, ша. І ще одну наверх. Ша. Еще одну с этой стороны, Алла, поставь. Вот сюда, вот. А де ще? Он де ще один є, Тепер сюди наверх. Да побачите, на цілий год буде. Ну що, ставиш? Держай. Тихо, Бачите, як хороше. більше піднімати. Як хороше. Пхаєте. Та я не тяни вниз. Лапки надо халатом. Жіночки, давайте візьмемо снопочка, да перев'язничком зв'яжемо, да украсимо його, да нашої манечки дадим. Давайте. Манічки то манічки, але хто годував жито, хто сіяв, хто пахав, нашому господару треба гетось снопок дати. Дай Боже, щоб другого года дождали. Дай нас знов на зажинки позвали. Дай Боже. Дай Боже. А я гети снопок, да поставлю под образок. Хай на покуті стоїть, да дай Боже другого году дождати, да ліпшого нажати. Дай Боже, дай Боже. Ну раз уже така вже зробили роботу, то давайте будемо справляти зажинки. А я ж усю ніч не спала, да всякі гостинці ж готувала. У нас тепер зажиночки, принесете гарелочки, біле сирна на тарелку, а червона на гарелку. Де садіться? Наготовала, дай сало, дай гурки є. Бери, хазяїн, м'ясо поріж, да сало поріж. Ой, яка Сало, смачна. да. Наша й бульбочка теплая. Ай, це ж тільки що зварили. Бульбою. Ну, то ж є з хазяйки, з хазяїна сало. Чем богаты, тем и рады. Саді, присядьте. Ні, пойдемо ще до хазяїна додому, побачимо, куди снопка поставлять, побачимо. Ой, жіночки, ну пожалі, поспівали, то давайте ще погуляємо. У зайчика, як ніколи в нас гуляли. Погуляємо? Погуляємо. А з кого почнемо? Ну, ти ж молодша, О, нашли мені молодую. Ай, ну добречко. Співайте, а я буду скакати. Гречка розцвітає, за городом зайчик чебирає. Щоб я такі ножки мала, то б я теж чебирала, як той зайчик чебирайчик чебирає, чебирає. Ой, вискочила. Молодець. І ти, Мар'яна. Дай, я попробую. Ти, Маруся, ти теж попробуй. В городі гречка розцвітає.